Лісовим та Дімою Білобровим на Київ-ФМ. Вітаємо, друзі! Саме так, це програма «Київ Голос», інформаційно-комунікаційна платформа, де ми, я, Діма Білобров, і мій колега Олег Борисов обговорюємо важливі для Києва, та й не тільки для Києва, питання, які все одно залишаються у нашому фокусі, тому що ми завжди намагаємося бути у центрі подій, завжди намагаємося тримати руку на пульсі. І от сьогодні, попри те, що середина літа, ми все одно маємо обговорювати питання освіти. Сьогодні о 9-й годині ми вже розпочали цю тему і просто зараз її продовжуємо. І я вже хочу представити гостя цієї години у нашій студії. Це безпосередньо Іван Юрійчук, директор департаменту акредитації та моніторингу Державної служби якості освіти. Вітаємо вас. Доброго дня. Також хочу нагадати, що всі наші слухачі і глядачі можуть долучатися до цього ефіру за номером нашого вайбера 098-009-98-98, де ви можете ставити будь-які запитання чи коментарі, чи навіть можете зателефонувати нам у студію прямого ефіру 044-33-00-98. Ну що ж, давайте розпочинати потроху. Будемо обов'язково так само долучати і наших слухачів. Діма вже правильно сказав. Ну і давайте розпочнемо з якості освіти. Насправді дуже важливе питання, і дуже воно викликає у деяких обурення, у деяких навпаки гордість і так далі. От давайте спочатку про узагальнене. Якість педагогічної освіти. Що це і як взагалі серйозно до цього ставляться зараз? Дуже хороше питання. Тут би можна було, напевно, відразу десь, я думаю, на добу ефір продовжувати, щоб тільки з'ясувати, що ж таке якість освіти. Педагогічна наука дає сотні визначень, так? Але у нас, наприклад, в законі от зупинилося на такому визначенні, що якість освіти – це відповідність отриманих результатів якимось певним стандартом, тобто тому, що ми на початку хотіли бачити. І якраз от, до речі, питання якості освіти, попри те, що питання нібито важливе таке, і всі про це давно говорять, але воно з'явилося, саме поняття з'явилося в законодавстві тільки в 17-му році. До цього, в принципі, про поняття якості в освіті саме мови не було, принаймні це цього не було в законі. А як контекстуально це пояснювали? Ну, справа в тім, що закон, який діяв до 17-го року, він був прийнятий у червні 1991 року, тобто ще в Радянському Союзі. Угу. От, і, мабуть, логіка, яка закладалася тоді, ну, якби вона й не передбачала якийсь контроль якості. Я думаю, це пов'язано з тим контекстом, в якому існувала система освіти в Союзі. Але в 17-му році таке поняття з'явилося, ця потреба назріла. І, до речі, наша служба, Державна служба якості освіти, це також частинка цієї реформи, яка була передбачена цим законом. І таким чином ми з'явилися, і ми якраз відповідаємо за ті всі, за реалізацію тих процедур, які в законі передбачені, там цілий розділ присвячений якості освіти, багато процедур, які нові, можливо, для України, хоча ми вже переконалися, що насправді немає нічого нового, і там Василь Олександрович Сухомлинський в принципі, про все написав, що ми зараз реалізуємо. І, до речі, не тільки ми, а й, наприклад, ті системи освіти, які ми зараз вважаємо провідними, та ж Естонія, там, чи Фінляндія, чи Сингапур. Дуже багато речей, які вже колись були написані. От. І ми це зараз також реалізуємо. На Державну службу якості освіти покладено багато повноважень. І я би хотів зараз, якщо дозволити, сфокусуватися, можливо, на кількох, там, скажімо, поговорити про, на нашу думку, дуже важливу тему, це питання оцінювання професійних компетентностей вчителів. Сертифікація. Які, так, ця процедура у нас зараз називається сертифікація вчителів. У нас є і інша процедура, яка давно існує, яка називається атестація вчителів, але до неї зараз, і вже не тільки зараз, а вже тривалий час є багато питань до її об'єктивності і до того, чи, власне, дає вона можливість вчителям стати кращими. От. І таким чином була розроблена, запроваджена нова процедура, яка називається сертифікація Державної служби якості освіти, власне, несе відповідальність за реалізацію цієї процедури. Але важливо розуміти, власне, коли ми щось робимо, треба якби розуміти, для чого ми це робимо, яка мета. Ну, так сталося, що і я, в тому числі, був одним з членів робочої групи, яка готувала закон про освіту до другого читання. Ми вивчали багато різноманітних
матеріалів закордонних, закордонний досвід, український досвід. І якщо дуже коротко сказати, то ми повинні розуміти, що якість освіти не може бути кращою, ніж якість підготовки вчителя. Ми не можемо отримати кращу освіту, ніж наш вчитель. Я, чесно, хотів би додати ще коротко, якщо можна, не тільки це, а ще й хотілося б не забути про, я перепрошую за таке слово, якість людського матеріалу. Тому що дуже важливо, як на мене, щоб у школи, особливо початкові школи, приходили люди, для яких діти є цінністю, а дуже часто, і ми це знаємо, приходять люди, які от від просто їм байдуже на дітей, до того, що вони іноді просто ненавидять дітей. Ви дуже класно це відчули. Це наступне, про що я хотів сказати. Перший момент – це, власне, якість підготовки вчителя, і без цього нікуди. А другий такий фактор, без якого ми ніколи не отримаємо якісну освіту, це, власне, ставлення суспільства до вчителя. Коли ми говоримо про ставлення, я маю на увазі, воно може навіть виражатися в тій же зарплаті. Так? Тобто суспільство, яке поважає, яке добре ставиться до своїх вчителів, воно готове платити їм добру зарплату. Серед іншого. Так? І тільки тоді, коли у суспільстві буде хороше ставлення до вчителя, тобто ця професія буде престижною. Угу. І вчитель буде отримати добру зарплату, ми тоді отримаємо якісних, ну, пробачте, таке може, так, така термінологія. Некрасива термінологія. Якісні люди прийдуть в університети, тобто діти, закінчивши школу, обираючи професію, будуть обирати не тільки між економікою і правом, так? Вони ще будуть звертати увагу, і батьки їм будуть говорити про це, зверни увагу, будь ласка, педагогічні спеціальності, можливо, варто туди піти. І ми будемо мати на вході вже не абітурієнтів, які ЗНО там склали на 105 балів, так? А можна буде ставити мінімальний бал там на рівні 150. Ми тоді отримаємо тих абітурієнтів, хороших дітей, розумних дітей, які прийдуть у вищу освіту, які отримують фах, і які потім прийдуть в школу. І завдання суспільства – створити такі умови, щоб ці діти після 3 років роботи, скажімо, чи 2, коли в них вже є запис у трудовій книжці, щоб вони не пішли зі школи, щоб вони затрималися надовго, щоб вони будували свою кар'єру. І, відповідно, були успішними, а, напевне, немає кращого зразка для учня, як успішний вчитель. Коли перед ним в класі стоїть успішна людина, а повірте, я думаю, це кожен з нас розуміє, це видно неозброєним оком. Так? Тобто, коли ти бачиш в класі успішну людину, у тебе з'являється мотивація самому бути таким. У тебе з'являється мотивація повчитися, у тебе з'являється мотивація вступити на педагогічну спеціальність і здобувати фахову освіту, потім іти в школу працювати, далі передавати свій досвід. Скажіть, будь ласка, от сертифікація, вона сама по собі, вона є обов'язковою, чи це добровільна сертифікація? От, власне, так, варто зараз, напевно, сфокусуватися більше саме на цій процедурі. І найперше, сертифікація – це процедура оцінювання професійних компетентностей. Наразі вона добровільна, на відміну, скажімо, від атестації. Так, вона добровільна, і мета у неї така, я би сказав, навіть висока. Так, це пошук таких лідерів в освітній сфері, в освітній діяльності. Таких, ми так їх називаємо, зірочками, так, ті, котрі володіють відповідними методиками, найсучаснішими, і яким можуть ділитися цими методиками. І тут дуже важливо розуміти, що філософія цієї процедури, вона кардинально відрізняється від тих, які були раніше. Ми фокусуємося, власне, не на перевірці. Я би навіть сказав, що, ну, я навіть насмілюся сказати таке, що сертифікація не може зробити вчителя кращим. Так? Тобто ми нічого не вчимо його під час сертифікації, у ході сертифікації. Вчитель готується, безперечно, він може проходити якісь курси, може не проходити, може самостійно готуватися, тобто якихось вимог нема. Але що ми побачили, яка є перевага величезна, на наш погляд, від сертифікації? Ми, власне, про це говорили на початку. Завдання сертифікації і наше завдання – показати вчителям, що вони насправді сильні і хороші, що вони класні. У нас багато, тобто підтримати їх здебільшого морально? Додати їм якоїсь впевненості в собі. Тобто є багато вчителів, які роблять абсолютно правильні речі на рівні, там, знову ж таки, кращих світових систем. І їхні учні вступають в університети, їхні учні здобувають добру освіту, але десь якоїсь впевненості внутрішньої учителя немає, так? Чи все правильно роблю, чи можу ділитися цим досвідом. Якраз ми побачили вже, ми вже третій рік, от, власне, пілотний проєкт сертифікації триває третій рік, ми побачили, що ті вчителі, які пройшли сертифікацію, вони цієї впевненості набувають. Вони проходять непросту процедуру. Найважливіше, ми у ході сертифікації до оцінювання вчителів залучаємо таких самих вчителів,
які пройшли сертифікацію в попередні роки, або які мають якийсь інший такий потужний досвід. Це там механізм самонавчання такий. Це, власне, так. Це такий, я би сказав, навіть обмін досвідом між фахівцями. Тобто туди не вмішуються державні службовці. Державні службовці створюють умови. Державна служба якості освіти створює умови для спілкування між класними вчителями. І ці вчителі у ході такого спілкування здобувають впевненість. Я вже знаю, у нас є такі кейси, що наші сертифіковані вчителі йдуть на конкурси, перемагають, стають директорами шкіл, стають керівниками відділів освіти. І так далі. Пане Іване, хотілося б тут поточнити з приводу того, що, от, знаєте, коли в нас йде, наприклад, судова реформа, нам наші західні партнери радять, що ви маєте, от ви, у вас мають бути консультанти з європейських країн. Чи не варто нам також перейняти, от ви вже сказали, Естонія, Фінляндія, де є, на що ми орієнтуємося, з кого ми беремо приклад з точки зору освіти, особливо першачків, якщо ми про них кажемо. Чи не варто, я не знаю, залучати їх для сертифікації? Справа в тому, що, мабуть, представник будь-якої сфери скаже, що їхня сфера особлива, але все-таки освіта формує той контекст, так, в якому існує суспільство. І тут важливо, щоб цей контекст максимально враховував всі особливості наші, українські. Так? Тому найперше, на моє переконання, нам треба все-таки базуватися на тому досвіді, який вже в нас є, але, знову ж таки, нехтувати не треба кращими світовими практиками. І в Україні зараз працює фінський проєкт. Проєкт з хорошою такою назвою «Навчаємось разом». Ми з ними співпрацюємо і у частині організації сертифікації. Також з ними працюють обласні інститути післядипломної педагогічної освіти, які, власне, потім навчають вчителів. Так? Тобто цей проєкт фінської підтримки, він реалізується і спільно з Міністерством освіти і науки, спільно з Державною службою якості освіти і з обласними інститутами. Тобто така експертиза іноземна у нас є. Більше того, з нами працюють в Україні, наприклад, є шведсько-український проєкт СКЛ, який надає підтримку у питаннях децентралізації в сфері освіти. В Україні працюють інші проєкти, потужні європейські і не тільки європейські проєкти, які всю експертизу нам надають, але треба сказати, що у нас також дуже потужне експертне поле, насправді. Нам треба десь, знаєте, немає пророка в своїй вітчизні, але насправді у нас також дуже потужне експертне поле. Ми намагаємося використовувати всі наші можливості, всі зв'язки і отримуємо консультації, в принципі, за будь-якої потреби від будь-яких фахівців. Тим більше, що Державна служба якості освіти є членом постійно діючої Європейської конференції служб із забезпечення якості освіти Європа. І теоретично на будь-яке питання, яке нас цікавить, ми можемо дати запит, і ми отримаємо відповідь з кількох десятків європейських країн. Зокрема, ми проводили нещодавно дослідження там якості підручників чи інші дослідження, які ми проводимо, Державна служба якості освіти. Ми, знову ж таки, отримуємо інформацію від європейських партнерів і, розуміючи той контекст, який існує в Європі, вже можемо робити якісь порівняння, дивитися, де ми знаходимося, власне, у цій системі координат. От дозвольте поточнити щодо порівняння з міжнародними там інституціями, знаєте, найгучніший там Гарвард і так далі. От скажіть, будь ласка, ось ця сертифікація, чи може вона підвищити рівень наших вчителів до рівня міжнародних? Тому що знаю, що дуже багато іноземців, зокрема університет Богом Мольця, якщо про нього говорити, я розумію, що це трошки не в тему, але для порівняння, то університет Богомольця, він дуже сильно зарекомендований, так само, як і університет Шевченка, серед іноземців. І сюди йдуть за тим, аби отримати дипломи. Тобто це вже є квота довіри. А щодо інших, щодо окремих вчителів, можливо? Дивіться, я тут про вищу освіту насправді... За чим їдуть іноземці? Тут цікаве питання. Тут, я думаю, не останню чергу відіграє роль і вартість нашої освіти. Вона порівняно там, скажімо, особливо те, що стосується медичних спеціальностей, вона суттєво нижча, ніж десь в Америці чи в Європі. Ба більше, вона нижча навіть за вартістю, ніж в арабських країнах. Саме вона тому нижча, у нас так, безліч навіть арабських студентів. Звичайно. І я би сказав, тут я не виключаю, що це може бути ключовий фактор, навіть не стільки там якість освіти. Хоча я сподіваюся, що вона на достойному рівні.
рівні. А що стосується наших вчителів, справа в тім, що, відверто кажучи, ми, коли ми говоримо про якість освіти, так, у нас є, наприклад, таке міжнародне дослідження, яке називається PISA, його проводять у дуже багатьох країнах, і вже у 2018 році Україна також взяла участь у цьому дослідженні. Ми себе побачили десь у якомусь ширшому такому полі, ми зрозуміли, де ми знаходимося, є там певні проблеми, і на них треба реагувати, і є розроблена стратегія, яка передбачає якесь реагування на ці результати. А от що стосується вчителів, наразі Україна не бере участі в якихось таких порівняльних дослідженнях, тому ми можемо говорити про якість нашого вчительства, так, тільки в контексті тому, як учні, які результати показують учні. Але знову ж таки, треба розуміти, що завжди, знаєте, коли є якісь змагання, і ти в них перший раз береш участь і не до кінця знаєш правила, скоріш за все, результати в тебе будуть не надто добрі. А коли там лідирують, як правило, ті, хто, власне, придумав ці змагання. Тому теж я б так обережно ставився до цих всіх результатів. Ви знаєте, я, на моє переконання, найкращий показник якості освіти – це коли ми маємо на виході зі школи здібного абітурієнта, який може вступити в будь-який вуз, в тому числі і закордонний. До речі, наші діти зараз запросто вступають у вузи Чехії чи Польщі. Я сподіваюся, що єдина перешкода, чому вони не йдуть в інші країни, скажімо, Франція, Німеччина, я думаю, це мовний бар'єр. Якщо ми його подолаємо, а я переконаний, в мене також донька у цьому році закінчила школу, вона, в принципі, говорить англійською мовою. Тобто я вже бачу, що ці діти, які зараз закінчують школи, вони добре говорять іноземними мовами, і я переконаний, що цей бар'єр, він зараз от зникне, і наші діти, тобто наша підготовка, рівень підготовки наших дітей, в принципі, дає їм можливість навчатися за кордоном. А отже, я думаю, що і вчителі наші, так якщо брати там, скажімо, в європейському просторі, досить впевнено, принаймні окремі вчителі, деякі вчителі досить добре повинні би себе почувати. Чи можна говорити про те, що ми можемо на когось рівнятися? Маю на увазі, ми – це українські вчителі, на когось – це європейські, американські, можливо? Ви знаєте, знову ж таки, найкраще змагання – це змагання з самим собою. Якщо ми бачимо, що наші учні здобувають хороші результати, наші учні стають щасливими і відповідальними громадянами, то я переконаний, що тоді можна сказати, що ми йдемо правильним шляхом. І тоді, якщо ж цього нема, і якщо у нас ВВП, там, умовно кажучи, зменшується, а коефіцієнт щастя так в суспільстві невпинно падає, відповідно, на кого б ми не рівнялися, на фінів, на естонців чи на американців, все одно це буде означати, що ми щось не так робимо. Тому я би уважно вивчав світовий досвід, але рівнявся б на себе. І кожен день думав кожного дня, як стати кращим. Пане Іване, наостанок хотілося поставити запитання. Я вже давно не був у школі і у наших школах, і не знаю, що там зараз коїться. Але цікаво, от ви як людина дотична, все ж таки. Я пригадую просто свою школу, от не знаю, як ти, Олеже. Вона була доволі радянською за підходами, вчителів обирали тих, хто, я не знаю, міг кидатися більше книжками, ніж більше розмовляти там з дітьми і таке інше. От цікаво, наскільки ми відійшли, на вашу думку, за вашою оцінкою, наскільки ми відійшли від цього радянського стандарту? Тут насправді є... Питання цікаве, але тут є, навіть в Україні, ми маємо близько 15 тисяч шкіл, і є дуже різні школи. Починаючи від тих, які, мабуть, от хороше таке визначення, радянський стандарт, вони десь близькі до того стандарту, і закінчуючи школами, які дають без перебільшення освіту там, на рівні кращих світових зразків. І тут, ви знаєте, є ще одна дуже цікаве питання, на яке Державна служба якості освіти звертає увагу, і ми маємо намір більш глибоко з ним попрацювати, це якість менеджменту шкільного. Це якість управління школою. Так? У нас, насправді, на відміну, скажімо, від тих же чехів чи наших партнерів фінів, не потрібно здобути спеціалізовану освіту, щоб бути керівником школи. У них, якщо ти не закінчив магістратуру з управління закладом освіти, ти не будеш керівником школи. Тобто вони дають спеціалізовані знання, в тому числі щодо того,
як правильно побудувати стратегію, щодо лідерства, щодо інших важливих речей, побудови команди, так? У нас цього нема, і відповідно нам в цьому напрямку треба працювати. Нам треба покращувати шкільний менеджмент. І я сподіваюся, що тоді ми дуже швидко перейдемо від тих, ну, назвемо так, радянських стандартів до тих, які ми хочемо бачити в нашій сучасній освіті. Я вам дуже вдячний. Іван Юрійчук, директор департаменту акредитації та моніторингу Держслужби якості освіти, був у нашій студії. Дякуємо, що і розтлумачили нам деякі питання, і дякуємо, що ми ж все ж таки прямуємо у майбутнє. Мене це особисто дуже тішить. Ну і удачі вам у звершеннях, тому що насправді все наше майбутнє залежить від наших дітей. Точно. Не знав, що я колись це скажу, але все ж таки, да, і це дуже влучно, це дуже класно. Я сподіваюся, що з кожним роком, як ви кажете, запущений вже цей маховик, коли самі себе вчать. І я сподіваюся, що років за 5-10 ми вже зможемо спостерігати взагалі найвищий рівень, де ми зможемо змагатися вже з тими, хто це придумав. Дякуємо вам, дякую за можливість донести до людей, до суспільства те, чим займається Державна служба якості освіти. Для вас завжди двері відкриті. Будь ласка, так. Заходьте. Ми, як комунальна радіостанція, завжди цьому раді. Отже, дякуємо, що були разом із нами. Будемо завершувати так само повтор цієї програми. Дивіться на YouTube-каналі Київ FM, ну і, звісно, в ефірі телеканалу Київ. Ви слухали Київ FM, нас можна слухати на хвилі 98, мобільному додатку і абсолютно усюди, тому що Київ, ми там, де новини міста. Діма Білобров, Олег Борисов. Дякую. Київ.